Летальна автопригода за участі бензовоза, маршрутного автобуса та легковика сталася вчора, 3 травня. Близько 19:20 на автодорозі Київ-Чоп, неподалік села Ситне. Внаслідок зіткнення транспортні засоби загорілися. За попередньою інформацією, загинуло 16 осіб. Наразі відомо про 6 травмованих. На місце події працювала слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції. Рух автодорогою Київ-Чоп на цій ділянці перекрито повністю.